Тихо, тихо. Прийде серце, хоч раз поцілую, хоч не свою, то чужую. Ну, ще раз. Сидить голуб над обочко жикличе, голуб свою голубоч. Прийди се хоч чужою, прийди серце, хоч раз поцілуй. А далі не знаю, вона ж длінна-длінна, і діди я хочу. Не чула, а ви ж гулять ходили з дідом. Так, як була літня сім'я.